свято вас! З Днем працівника культури! Свято! Це завжди ласка! Свято! Це завжди мрія! Свято! Це пора надій! Свято! Це пора нових успіхів! Подія у нас сьогодні дійсно дуже важлива! Сьогодні у нас з вами свято! Але так дивно влаштоване життя, що ніхто, крім нас самих, не знає, як це зробити. Навіть це свято, як і будь-яке інше, повинні влаштувати собі ми самі. Так дайте влаштуємо свято для себе. А що для цього треба, запитаєте ви? Нічого складного. Для цього необхідні бажання свята 1%. Приємні гості 9%. Почесні гості 13%. Призи та подарунки 24%. Приємні насолоди 10%. Спецефекти та хороший звук 4%. Покажи. Транспортні засоби 10%. Приємні аромати 3%. Концертна програма 10%. Святкове частування або шампанське 15%. Фінансова підтримка 1%. І як не дивно, у нас всі 100% є! Ця людина веде розгульний спосіб життя,
по 5-6 разів на місяць. Вона справляє весілля, влаштовує банкети, відзначає ювілеї, робить маленькі вогники гулянки під назвами «День працівників медицини, сільського господарства», «День міліції» і «Культ працівників». У безпосередньому обов'язки будь-якого працівника культури входять перше – пускати туман в очі. Друге – говорити за очі. Третє – не моргати очима, коли вичитує начальство. Четверте – брехати в очі про проведені масові заходи. П'яте – витріщатися на те, як працюють інші. Чим же все-таки займається культ працівник в робочий час? Пише нікчемні сценарії, робить нікудишні постановки, співає посередні пісні і взагалі займається всякою несенітницею. І як же оцінюється його праця? Ну, зазвичай культпрацівник задоволений результатами своєї праці у вигляді місячної зарплати. Як оплачується праця культпрацівника? Зазвичай на рівні з мінімальною пенсією. Питання нами вивчено досконально. З чим вас і вітаю. Thank you.